досить такий непоганий пакет допомоги. Але є, я здивувався щодо двох пускових, а чому б не дві батареї? Ну, насправді, якщо метою ложкою. Дві пускові – це не окрема батарея, це дві пускові. Вони не мають окремого генератору, вони не мають РЛС, вони не мають командного пункту, отже, усіх необхідних елементів для повноцінної батареї. Тобто прикрити ними ще один регіон не вдасться? Не вдасться, і ними можна тільки поповнити вже існуючу батарею. Тобто батарея – це 6-8, наприклад, пускових і більше. А можуть зробити 10. Як варіант. Або, знову ж таки, збільшити там, хто знає, скільки насправді, то їх у нас. Окрім цього, не виключаю, що ці пускові, вони можуть війти в склад нової батареї, яка буде збиратися частково від однієї країни, іншої країни. Тобто, що це буде такий лего від наших партнерів. І тоді ми можемо говорити про те, що може бути закритий один з нових регіонів, мабуть, якесь місто-мільйонник. Я впевнений, що це може бути саме місто-мільйонник, який потребує найбільше на сьогодні прикриття такою системою. Ну і фактично з цього робимо відповідні висновки. Окрім цього, в пакеті допомоги є БМП «Мардер», дуже корисні, не дивлячись навіть на те, що це досить старі БМП, це 60-70 роки, коли вони розроблялись та були прийняті на озброєння. Але це набагато краще, аніж БМП-1, БМП-2, БМП-3 радянського типу. Вони більш надійні, вони мають більший захист, вони більш надійні як в технічному плані, так і по збереженню життя для десанту та екіпажу. Тому нам вони дуже потрібні зараз, і це своєчасне постачання також техніки. Не перший раз це чую, що касетні боєприпаси можна використовувати для розмінування. Що для розмінування є відповідна спеціалізована техніка, це установки для розмінування. Радянського типу це УР-77. Західні – це, наприклад, М-58, який ми отримували. Також використовуються, наприклад, протимінні трали для цього, інша інженерна техніка спеціалізована. Так, може здаватися, що коли використовується касетний боєприпас, то він там нібито детонує усі міни, які знаходяться на полі. Ні, це не так. Коли використовується касетний боєприпас, він використовується в першу чергу пожовій силі ворога по площі, по техніці, так. Але коли ми кажемо про міни, то для розмінування нам необхідно мати гарантовано зачищену ділянку. Наприклад, зачистка ділянки відбувається на відстань 100 метрів, взаширшки 5 або 6 метрів. Отже, використовується для цього установка для розмінування, яка детонує ось цю площу 100 на 5. Відповідно, там може проїжджати техніка, гарантовано знищуються усі міни, і іноді є вірогідність, що деякі міни не будуть навіть знищені. Навіть після цього треба допрацьовувати цю ділянку, перевіряти, бо ТМ-62 протитанкова міна, вона має властивість таку, що вона може і не здетонувати навіть під час розмінування УР-77. Є такі випадки, коли таке траплялося. Рідко, але трапляється. А коли це робить, наприклад, касетний боєприпас, він розсипається, суббоєприпаси, вони розсипаються по площі, детонують. Так, є вірогідність, і вона відбувається, що здетонує якась змін. Протипіхотних, протитанкових, безумовно. Але значна кількість залишиться в полі. Тому як елемент розмінування, воно неефективно, та більш того, воно несе загрозу для того, хто після того, як відпрацює касетний боєприпас по площі, ось зараз ви бачите, як вони працюють. От ви побачили якусь частину поля, де відпрацював цей касетний боєприпас. А по іншій частині він не відпрацював, там залишаються, наприклад, міни, але навіть та територія, де вони здетонували, не усюди здетонували самі міни, де вони знаходились в зоні ураження.
Тобто проїжджати там небезпечно. Це фактично є Storm Shadow. Тому що Франція разом з Великою Британією розробляли цей проєкт цих ракет сумісно і використовують тільки британські, мають назву Storm Shadow, а французькі Scalp. Навіть, скажу так, вони мають британські та французькі запчастини однаково, що ті, що інші. І були такі випадки, коли росіяни на тих об'єктах, які знищувались на тимчасово окупованих територіях ракетою Storm Shadow, вони знаходили деякі запчастини, деякі уламки, і там були написи на французькою. І вони тоді ще робили заяви, що нібито це вже ось французькі скальпи, ось вони постачають, вони про це не говорили, але вони постачали. Ну, насправді нічого такого. Тому що це саме були ті елементи, які вироблялися на території Франції, а потім з них вже збиралась повноцінна ракета. Тому функції такі ж самі. Наднизька, основна фаза польоту – наднизька висота 30 метрів, що робить її майже непомітною для російських систем ППО. Дуже важко її зафіксувати, дуже важко супроводжувати. Відповідно, дуже-дуже важко її знищити російськими системами, навіть найсучаснішими системами протиповітряної оборони. Досить потужна бойова частина – 450 кілограмів, бронебійного проникаючого типу. А все це її робить дуже небезпечною для росіян. Окрім цього, щодо відстані. Так, дійсно, 250-300 кілометрів є такі модифікації цих ракет, але 500 кілометрів я не впевнений, що ми отримуємо саме на 500 кілометрів, тому що є можливість обмеження відстані польоту цих ракет саме електронним чином. Якщо французька сторона це зробить, ну це зрозуміло, тому що як на експорт передачу, вони повинні так обмежувати. Тому я не виключаю того, що ми отримуємо дійсно далекобійні ракети, але обмежені до 300 кілометрів. Надання цієї допомоги, яке є, вона є теж дуже важливою. Тут питання безпосередньо, які саме засоби. Да? Говорили про артилерійські снаряди, це Сполучені Штати Америки, і те, що важливо, там Німеччина сказала, що не сказала, які, я не чув, як мінімум ракети, але казали про ракети, надання нам дання радіуса дії, і французи також сказали про свої скальпелі, це є, вони, ну, скажімо так, такими, як Storm Shadow, тому дуже, це я вважаю дуже важливим. Зараз. Ну, нам зараз що потрібно? Збільшення артилерійських засобів і засобів, які можуть долітати на 150-300 кілометрів. Але ще хочеться почути Сполучені Штати. Можливо, буде якесь щодо атакамсів, якесь заява. Те, що використовували ми, те, що використовували рашисти, це такі касетні боєприпаси, але там 70-х-60-х років. Випуску. Те, що нам пропонують наші партнери, це більш сучасно, вони навіть самі заявили, деякі наслідки часто після касетних боєприпасів, це, як правило, там якийсь відсоток їх не розривів іде, там дивлячись, які протипіхотні касетні, це чи протитанкові, там засоби мінування, там авіаційні боєприпаси, там в залежності. Тому вони використовували, але вони більш ефективніші в Сполучених Штатах, вони більш сучасніші. Маємо зараз, наприклад, осколково-фугасні 155, які самі, до прикладу, ми маємо бронебійні, ми маємо ескалібури, ще ми будемо мати касетні, які, скажімо, багатофункціональні, починаючи від дистанційного мінування, закінчуючи повітряними розривами, які над окопами противника можуть розриватися на висоті там 10-15 метрів і знищувати противника в окопах, якщо вони не закриті там ліндажами. Тому ще раз кажу, це повисить нашу боєздатність і дасть можливість виконувати більш ефективні вогневі завдання нашій артилерії.